Сьогодні я вам розкажу історію про те, як мастурбація і сексуальність в загальному змінюються з віком, зокрема у старшому віці. Це, мабуть, не найпопулярніша тема для обговорення, але вона дуже важлива і заслуговує на увагу. Чому? Тому що сексуальність у будь-якому віці має значення, а з роками ми починаємо дивитись на неї з іншого кута. Іноді здається, що з віком ми втрачаємо багато аспектів інтимного життя, але насправді багато з нас просто змінюють своє ставлення до цієї сфери. У цій історії я розповім про моє особисте переживання і те, як я змогла переосмислити свою сексуальність після 50. Мене звати Марина, мені 58 років, і я хочу поділитися з вами тим, як я змінила своє ставлення до сексуальності у цьому віці. Раніше я думала, що після 50 років ця частина життя вже відходить на другий план. Після того, як мій чоловік пішов з життя, я відчула, що багато втрачаю. Ми з ним були разом більше 30 років, і хоча наші стосунки змінювались, інтимне життя залишалося важливим аспектом. І коли його не стало, я опинилась у стані, який важко передати словами. Спочатку я не могла прийняти свою нову реальність. Якось, після кількох років самотності, я почала задавати собі питання, що таке сексуальність для жінки після 50. Чи вона дійсно втрачається? Мене це мучило, я не могла знайти на це відповідь. Потім я зрозуміла, що мастурбація – це не лише фізичний акт, а й спосіб підтримувати зв'язок з власним тілом, підтримувати здорову сексуальну енергію, яка є важливою на будь-якому етапі життя. З того часу я почала більше думати про своє тіло, про те, як воно змінюється з віком. Спочатку це було складно, бо я відчувала певний сором, навіть провину перед собою. Мені здавалося, що це непристойно чи неправильно для жінки мого віку. Але чим більше я шукала інформацію, тим більше розуміла, що це природно і навіть корисно. Мастурбація після 50 може допомогти зберегти фізичне і психологічне здоров'я, покращити настрій і навіть вплинути на якість сну. Я почала відкривати для себе нові можливості. Сама по собі, мастурбація не стала чимось незвичним або дивним, вона стала частиною мого життя, способом підтримувати зв'язок із власною сексуальністю. Важливо було зрозуміти, що це не означає втрату інтимних стосунків або необхідність заміни партнера. Це стало для мене як своєрідне дослідження себе, відновлення моєї інтимної свободи. Я почала відчувати себе впевненіше, і навіть без партнера я не відчувала себе самотньою. Пройшовши через цей процес, я зрозуміла, що багато жінок, з якими я спілкувалася, переживають подібні почуття. Одна з моїх подруг, Галина, пережила подібну ситуацію після розлучення. Вона вважала, що сексуальність у її віці – це вже не те, чому варто приділяти увагу. Але з часом вона також змінила свою точку зору. Вона почала частіше розмовляти зі мною про мастурбацію, і ми зрозуміли, що це абсолютно природно для жінок у нашому віці. Навпаки, це дозволяє нам зберігати зв'язок з власною сексуальністю і тілом. Вона почала отримувати від цього не лише фізичне задоволення, а й відчуття радості та свободи. Галина розповіла мені, як це змінило її життя. «Я перестала соромитися своїх бажань», – сказала вона. «Я зрозуміла, що це частина мене, і що, незалежно від того, чи є у мене партнер, я маю право на сексуальне задоволення і емоційну рівновагу». Це було важливе відкриття для мене. Як тільки ми перестали соромитися і почали сприймати себе такими, якими ми є, з усіма змінами і можливостями, наші відносини з сексом стали більш відкритими та здоровими. І це не було про фізичну красу чи молодість. Це було про прийняття себе і свого тіла таким, яким воно є. З роками я зрозуміла, що мастурбація – це не просто про фізичне задоволення. Це процес, через який ми вчимося приймати себе, свій внутрішній світ, свої бажання і відчуття. І що важливо, вона допомагає зберігати емоційну стабільність і дає можливість пережити моменти інтимності на рівні, який є доступним у будь-якому віці. Це був мій шлях до розуміння своєї сексуальності після 50. І хоча я розуміла, що кожен з нас має свій шлях і свою історію, я знала, що я не одна. Моя історія – це не тільки моя особиста перемога,
а й свідчення того, що сексуальність у старшому віці може бути не менш важливою, ніж у молодості. Просто вона змінюється, і потрібно прийняти ці зміни, щоб насолоджуватися всім, що приносить життя. Як я вже згадувала, для мене мастурбація стала важливим кроком на шляху до розуміння і прийняття себе. І цей процес не був лише фізичним, але й емоційним. Відповідно до свого досвіду, я почала бачити в мастурбації інший вимір. Це стало для мене не тільки способом отримання задоволення, але й можливістю розслабитись, зняти стрес, а головне – залишатись у гармонії з собою. Ще одна моя подруга, Ірина, яка недавно пережила втрату чоловіка, поділилася зі мною, як вона почала змінювати своє ставлення до сексуальності. Вона розповіла, що спочатку не могла навіть думати про інтимність, після того, як залишилася одна. Але з часом вона зрозуміла, що потрібно знову відновити цей зв'язок із собою. Спочатку через мастурбацію, а потім через відкритість до нових знайомств. Я зрозуміла, що не можна залишати себе без інтимних моментів, навіть коли ти одна. Мастурбація допомогла мені знову почуватися жінкою, а не просто мамою чи бабусею, поділилася вона. І для мене це було дуже важливим уроком. Інтимність не обов'язково означає партнера, і не обов'язково це тільки фізичний акт. Я почала помічати, що жінки в нашому віці більш відкриті до обговорення своїх переживань і відчуттів. Це не означає, що ми більше не шукаємо партнера або не хочемо фізичних стосунків, але ми починаємо розуміти, що сексуальність – це не тільки те, що відбувається між двома людьми. Це також те, як ми відчуваємо себе в цей момент, як ми сприймаємо своє тіло, і як ми готові ставитися до своїх бажань. Мастурбація в старшому віці стала способом збереження здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Наприклад, я помітила, що це допомагає не тільки зберігати фізичне задоволення, але й знижує рівень стресу. Це стало особливо важливо для мене після того, як я почала часто відчувати тривогу через старіння і зміни в тілі. Мастурбація допомогла мені відновити свою самооцінку і прийняти тіло таким, яке воно є. Я навчилася цінувати моменти тиші та спокою, коли зосереджуюсь тільки на своїх відчуттях. Не можна не згадати ще один важливий аспект. Мастурбація допомогла мені зрозуміти, що сексуальність і фізичні зміни можуть іти поруч. Наприклад, я почала краще розуміти, як змінилася моя реакція на тіло. Моє розуміння того, як моє тіло відгукується на стимуляцію, стало більш глибоким і усвідомленим. З кожним роком ми все більше вчимося прислухатися до своїх відчуттів, і в цьому є неабияка цінність. Природні зміни не є перешкодою для насолоди, вони стають частиною того, що робить наші відчуття більш яскравими. Це також стосується емоційної сторони. З віком стає менш важливим те, як ти виглядаєш в очах інших. Це дуже важливий момент, бо коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими або з ідеалами молодості, то починаєш по-новому цінувати свою інтимність. Відчуття задоволення від власної сексуальності стає набагато глибшим, тому що воно йде від внутрішнього сприйняття себе. Чим старше ми стаємо, тим більше важливо бути відкритими для змін. Тому що з віком стає легше приймати себе і своє тіло такими, якими вони є, ми починаємо розуміти, що секс і інтимність – це не лише про фізичну близькість, але й про емоційну відкритість. І навіть якщо ти на самоті, ти все одно маєш право на свої бажання і відчуття. Це стосується не тільки фізіології, а й психічного та емоційного стану. У старшому віці ми маємо шанс знову відкрити для себе радість від сексуальності, яку ми часто недооцінювали або забували. Природні зміни в тілі не означають, що ми повинні відмовлятися від своєї сексуальності. Як показує мій досвід, це час для нових відкриттів, для глибшого розуміння себе і своїх бажань. Мастурбація, на перший погляд, може здаватися табуйованою темою для жінок старшого віку, але насправді вона є природним і корисним процесом, який допомагає зберігати зв'язок із собою, своїми відчуттями і з власним тілом. Це допомогло мені зрозуміти, що старість – це не кінець, а новий початок для інтимної свободи, задоволення і, що найголовніше, прийняття себе такими, якими ми є. Ми більше не повинні соромитись своїх бажань і потреб. Мастурбація у зрілому віці може бути не тільки фізичною практикою, а й способом емоційного очищення і відновлення балансу. І, можливо, саме в цьому віці ми можемо відчути найбільшу свободу,
дозволяючи собі відчувати себе сексуальними та бажаними, незважаючи на всі вікові зміни. Якщо вам сподобалась моя історія, поділіться враженнями в коментарях або підпишіться, щоб не пропустити нові публікації.